У день релігійного свята Водохреща на пляжах Одеси проведуть традиційні купання у морі. Спеціально обладнаними для зручності одеситів стануть три пляжі – Золотий берег на 16 станції Фонтану, Ланжерон та Лузанівка. Працівники ДСНС чергуватимуть на пляжах з 12 години ночі, адже бажаючих зануритися у воду опівночі кожен рік достатньо. Спеціалісти нагадують, пірнання в ополонку один раз на рік – найсильніший стрес для організму, тому у жодному разі не можна пити алкоголь ні до занурення, ні одразу після. На території міста Одеса та Одеської області будуть спеціально відведені місця. В місті Одеса їх три – це пляж Ланжерон, пляж Лузанівка, а також 16 станція Фонтану. На території Одеської області буде ще 30 таких місць. Їх перелік можна подивитися на сайті Головного управління ДСНС України в Одеській області. Ну, звичайно, в першу чергу, якщо людина вже надумала йти купатися, занурюватися у воду, то треба дотримуватися самих елементарних правил. Не можна на підпитку цього робити, не можна в алкогольному сп'янінні. Якщо ви хочете зігрітися, то краще для цього зробити декілька фізичних вправ, але ні в якому разі не зігріватися алкоголем. У свою чергу, так звані моржі рекомендують тим, хто готовий 19 січня провести обряд очищення, дотримуватися деяких правил занурення у крижану воду. Насамперед, купатися лише у встановлених місцях за присутності представників служби порятунку та медичних працівників. Залог успіха – це 80% підготовки. Тобто вам треба правильно зібратися, підготуватися до цього. Що треба підготувати? Треба взяти якусь підстілку, желательно, якщо ви там в палатці, не в палатці, тому що не завжди вистачає місця. Знайти місце, щоб не було вітру. Знять легко, взять легко знімаємо, одягаємо одежду, термобельо, пару полотенець, можна взяти халат, що дуже удобно. Ви, коли прийшли, ви роздіваєтесь. Роздіваємося ми постепенно. Ми знімаємо куртку, чуть привикаємо, потім ми знімаємо нижню частину. Потім до кінця верхню, робимо легку розмінку для суставів. Категорично заборонено пірнати в крижану воду при гіпертонії, порушеннях мозкового кровообігу, епілепсії, запаленнях нирок та бронхолегеневої системи, захворюваннях щитовидної залози та інфекційних хворобах. Також заборонено купатися взимку тим, хто сильний до серцевих нападів через спазму судин, у кого часто хапають судоми та пневмонія.